Якщо це політичний сезон, то зараз найбільша проблема – це ціни на газ. Ми це бачимо. І ми будемо звертатися до центральних органів влади, щоб вони або забезпечили якусь дотацію на виплату цих енергоносіїв, або забезпечили ціну для бюджетної сфери, там, до прикладу, 8 гривень, як для населення. Ми стартуємо тільки з позитивом, сподіваємось на розуміння, підтримку своїх колег, не тільки по нашій фракції, а й загалом. Тому що питання, які піднімаються сьогодні, це достатньо важливі для нашої області, для її розвитку, тому тільки на позитив і конструктив, саме головне. Передусім, ми сьогодні намагаємося особливу увагу спрямовувати на підтримку комунальних закладів, які для всієї області, які не можуть бути там в Городоцькій громаді, чи в Білогірській, чи в Ізяславській. Там безумовно будемо шукати ресурс для того, щоб додатково отримувати кошти для обласного бюджету, таким чином фінансувати ці програми, які ми приймаємо.